Навчальний рік 2020 1 вересня почнеться в усіх школах України. Лише в районах червоної зони ковід навчатимуться онлайн. У зеленій та жовтій зонах вчителі можуть викладати без маски, але дотримувати соціальної дистанції необхідно. На вході до школи всім її працівникам мають виміряти температуру. Обов'язкові антисептики. Рекомендують, щоб кожен клас навчався в окремому приміщенні. Треба також обмежити контакти учнів молодших і старших класів. Школярам з 1 по 4 класи дозволено бути у школі без захисних масок. Ця категорія дітей дуже мало хворіє на коронавірусну хворобу. Це буквально декілька відсотків від загальної кількості людей, які захворіли як в світі, так і в Україні. Теж саме ми фіксуємо дуже маленьку кількість дітей, які хворіють на COVID-19. Якщо під час уроків учня виявлять симптоми захворювання на COVID-19, у МОЗі рекомендують такі перші кроки. На такого учня треба одягнути відповідну захисну маску, провести його в окреме приміщення, в приміщенні, де він перебував, зробити провітрення та зробити дезінфекцію відповідних поверхень, де він теоретично міг торкатися. Після того, коли буде зроблене відповідне тестування, і якщо буде підтверджений випадок захворювання на COVID-19, в такому випадку весь клас повинен бути відправлятися на самоізоляцію. Шкільні їдальні також працюватимуть в особливому режимі. Лікарі рекомендують відмовитися від концепції шведського столу та створити умови, щоб учні різних класів обідали у різний час. Під час працювання їдалень ми не рекомендуємо і застосовувати умови так шведського столу. Це не може бути використано під час епідемії. Діти повинні, треба скласти відповідний графік, які класи, коли перебувають в їдальні. За столом повинно знаходитися не більше 4 осіб, 4 дітей, з відстані один від одного не менше хоча б 1 метра. Стас Конувалов, новини 9 каналу.